Наруга над могилою. Так поліція кваліфікує злочин, який стався 18 січня у Кривому Розі. Невідомий замалював напис на пам'ятнику жертвам Голокосту. Три доби поліція та СБУ встановлювали особу зловмисника. Опрацювали понад 50 камер відеоспостереження. Залучили близько 100 правоохоронців. Зрештою затримали 36-річного мешканця Кривого Рогу. Найближчим часом суд обере йому запобіжний захід. Згодом чоловікові загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. Єврейська громада подякувала національній поліції за швидке та об'єктивне розслідування. Будь-які кримінальні злочини, які можуть спровокувати міжнаціональну ворожнечу, будь-то антисемітські злочини, пов'язані з містами Голокосту чи синагогами, будь-це українофобські, які пов'язані з українськими церквами, з українськими святинями, чи то кримсько-татарські, це все кримінальні злочини на ґрунті ненависті. Головне не те, що буде з тим злочинцем, який це зробив. Найголовніше, щоб це було невідворотне. Щоб кожен розумів, що якщо він розпалює міжнаціональну ворожнечу в країні, він буде покараний.